Зібралися відомі у Вінниці хлопці, атовці, активісти. Що має бути, що вимагаєте, з ким хочете зустрітися? Чому ми сьогодні зібралися в Вінниці під стінами обласної адміністрації ради? Одна маленька пояснення, чого так. Ми вже 4 місяці стоїмо, більше 4 місяці стоїмо під Верховною Радою, вимагаємо нормальних і правильних законних рішень, які всі обіцяли, які йшли, балотувалися на посади, всі обіцяли їх виконати. А саме створення антикорупційного суду, зміна виборчого законодавства, внесення закону про імпічмент. Що ми взамін отримали? Наша цинічна влада нас, наших побратимів, хлопців, опрацьовують по місцях. Кого не можуть поламати, просто відкривають кримінальні провадження, надумані, безпідставні, і закривають по тюрмах. Зараз більшості сепарів всі на свободі. А більше, по нашій інформації, в тюрмах в СІЗО зараз знаходяться більше 3 тисяч хлопців, добровольців, атовців. Я не кажу, що це, якщо він воююча людина, то це йому якісь є привілегії. Але Труханов сепар на свободі, наших хлопців спровоцирували під судом, сильно побили. Якби не так сильно побили, я думаю, що би навіть також затримали би надовго. Але все на все, це так в нас, в нашій державі затримують свідків. Чому ми сьогодні тут зібралися? Бо хлопці втячі, наші побратими, вийшли, висловили свою позицію до влади. 4 роки після Революції Гідності жодного злочинця не притягнуто до відповідальності. Беркути як не чекають, так на свободі. А побратими, атовці сидять в тюрмах. Наша сьогодні буде вимога – це зупинити політичні переслідування. А саме, якщо є хлопці, які атовці, які знаходяться в СІЗО, змінити їм запобіжні заходи і як мінімум взяти або на домашній арешт, а на поруки. Чому вони повинні після того шоку, який вони бачили на сході, чому вони зараз повинні сидіти разом з маркетами, з різними кримінальними елементами по тюрмах? Також внести законопроект про імпічмент президенту. Це не означає, що завтра по цьому закону треба звільнити нашого Порошенка. Але щоб цей закон був, щоб цей закон діяв. Ми сьогодні зібралися тут і підтримуємо наших побратимів в Тячеві і по всій Україні. Висловимо свої зараз, зачитаємо звернення своє, будемо бачити, яка буде реакція від влади, а далі будемо приймати. Шини полити будете? Шини вже є, намет вже є. Ми взагалі плануємо, думаємо, є такий план, будемо бачити, чи в нас буде можливість. І взагалі хочемо тут пожити під стінами адміністрації, тому що ми живемо 4 місяці під Верховною Радою, нічого, ніхто до нас не виходить. Може, думаємо, ми почнемо знизу, може, представники президента хоч тут до нас вийдуть, бо там ніхто не виходить, наоборот, обзивають нас атовців бомжами. Є, взагалі все є. Є намет, є буржуйка. Скільки вас людей підтримує? І представтесь, будь ласка, на камеру. Вадим Хитрич підтримує. Ось ви бачите, ззаді нас є підтримка. І ще побратими під'їжджають. Та підтримка є по всій Україні. Є також підтримка по всій області. Я навіть думаю, що якщо сьогодні ми проведемо простий попереджувальну акцію, але ми на сьогоднішній день вже готові провести масштабні акції по всій Вінницькій області. В кожному районі людей вже накипіло. Та ситуація, яка відбувається в країні. Тобто, ну, реально, 4 роки після Революції Гідності. В нас для тітушки встановлюють пам'ятники. Я взагалі туди не хочу вникати в ту ситуацію, але де таке бачили, що от сьогодні я бачив на стрімі, там взагалі один мужик говорив, що я тут зібрався 23 февраля празднувати. Так я вважаю, що то він сепар взагалі. І він встановлює пам'ятник Небесній Сотні. Які є реальні майданиці, он Артем ззаді стоїть, я, ну, реально, з нами ніхто не хотів навіть спілкуватися і як думки. Дима, де ваш пачка?